Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам дуже цікавенну історію, принаймні такої історії на україномовному ютубі точно ще немає. Хоча схема, вона стара як світ. Мова піде сьогодні про торгівельні майданчики, або якщо хочете, продаж автомобілів через договір комісії. І тут не буде інтриг, не буде розслідувань, ми не будемо казати, чи добре це, чи погано, ми не будемо казати, хто п***ас, а хто хороший перекуп. Ми просто покажемо, як це для вас погано, якщо ви покупець. Щоб максимально влучно передати зміст цієї історії, я почну з самого початку. І огляд автомобіля, він буде в другій частині відео. Це буде біток, котрих у нас сотні на каналі. Але якщо ви не подивитесь початок історії, а сразу перемотаєте на огляд, ви просто побачите огляд автомобіля, котрих у нас сотні на каналі. Ми з Олександром завозили автомобіль для ЗСУ, на ремонт він мені допомагав. І коли ми їхали обратно, він почав розказувати історію. Я просто включив камеру. Почну спочатку. Приймаю замовлення по підбору під ключ Ford Fusion гібрид, саме HEV. Не Play-in HEV, а іменно HEV. Підбираю машини. Починаємо дивитися. Бюджет дуже хороший. 20 тисяч на початку, і замовник каже, дивіться, якщо є, в принципі, якісь варіанти, там, які варті уваги, можу підняти, не є проблеми. Ну, це дуже круто. Починаю дивитися по самому там верху ринка машини, це рестайлінговий Fusion. Ну, вони всі зібрані, як всі Fusion. Тайвань, срали-мазали, да, і далі нецензурною бранню не буду виражатися. Подивився одну машину, подивився другу. Ну, я кажу, дивіться, а ну, замовник бачить і каже, дивіться, ну якщо вони всі такі погані, може давайте Мазду 6. Я говорю, так, давайте не будемо поспішати. Мазда 6, вона ж, блін, як я консерва, вона я ж так, да, я кажу, скоріш за все, це буде машина, по-перше, ну у нас бюджет, знову ж таки, я завжди за бюджет. А який бюджет? Ну, зараз же він мені скидає 27500 машин варіант. Отак от у нас приймаються заявки. Да. Так піпець. Так. Коротше, я кажу, дивіться, ну, Mazda, бензин, SkyActiv, термостат на 60, точніше, помпа на 60, термостат на 40, 98 мінімум бензин. Чистка форсунок на сотки, масхожорство на 150. Він каже, так, Олександре, все, Мазду не хочу. Можливо, ще якісь є машини достойні уваги. Я кажу, я взагалі... Прям таки оце розповів. А як же ж я їжджу з машини, нічого не роблю. Дуже класна машина. В смислі? Ну, взагалі, історія про Мазду. А яка історія про Мазду? Історії про Мазду. Я їжджу на машині, машина мозок не виносить, просто доїхав до 100 тисяч, а зараз продаю машину. Це до того, що дуже багато людей не обслуговують автомобіль, а потім дають і... Ну так, так. Ну я просто я вирішив, ну на що там витрачати час там, на ту машину, тим більше є нормальний бюджет. Я розумію, коли його немає там, і треба якось там закрити всі побажання клієнта, ну а тут є нормальний бюджет. Тому я кажу, дивіться, а взагалі такий варіант, як Volkswagen Passat. Ви розглядали. Ну а замовник він якось побоюється цих автомобілів, там наслухався. Ну я кажу, дивіться, давайте пропоную розглянути. Олександр це все розповів для того, щоб у вас було розуміння, що люди зараз шукають. Але коли ми розуміємо, що у людини є трошки інший бюджет і можна взяти автомобіль набагато кращий, тому було запропоновано подивитися, звернути увагу на Volkswagen Passat. Для нашого замовника дуже важливо, щоб це був седан. Отже, ми дивимось Volkswagen Passat B8 в кузові седан, європейський. Якщо нам пощастить, буде офіційний. І от після деякого часу пошуку ми знаходимо B8 Passat в Києві. Седан, все хоче замовник. І ось в такій комплектації. Passat офіційний, 2018 рік. Білий перламутр, 105 тисяч пробігу, правда не 190, а 150 коней, але це теж дуже кльовий, крутий мотор, тому що замовнику підходить будь-який з цих трьох варіантів, і написано, точніше не написано, що там щось взагалі там йому є погано,
він має так само дуже круту комплектацію. Є все, окрім, мабуть, люка, розпізнавання дорожніх знаків, та і все. І фул-лед фари, і лед-щиток, і сидіння, до речі, не просто там шкіра з алькантарою, а шкіра, коньяк, шкіра зі шкірозамінником, шкіра, коньяк з масажем, клімат задній, підігріви задні навіть є. Ну, звісно ж, там і Apple CarPlay, і мертві зони, і Дістронік. Олександр знайшов на Авторія один дуже цікавенний автомобіль від власника вартістю в 25 тисяч доларів. Це не низ ринку, це не верх ринку, це вартість цього автомобіля. Але паралельно один автомобіль – це трошки така собі історія, ну, може бути авантюрна. Вдруг з автомобілем щось не так, то може бути трохи біда. Ні для кого не секрет, що у нас є дуже багато знайомих перекупів, котрі, ну, принаймні, в очах перед нами під***цями точно не були. І за свої слова вони відповідають. Ну, або поганих автомобілів вони нам не показували. І отже, даємо кліч по хлопцям, і деякі надають зворотній зв'язок. Значить, то такі перекупи-комісіонщики. Це люди, котрі заробляють на купівлі-продажі автомобілів. Ну, тобто, вони розбираються в комплектації, вони чудово розуміють, скільки це коштує. Але є один момент, вони не розбираються, їм не цікаво розбиратися в самому автомобілі, чи добрий він, чи не добрий, яка у нього історія. Їм це просто тупо не цікаво, це їхній заробіток. І тобто, або це смітник, або Ланос, або Ламба, або Порше, або пофіг, що схема одна і та ж. Набор дій іде один той самий. Дуже ретельно автомобілі не перевіряють. І от. Апофеоз історії заключається в тому, що саме цей автомобіль, то, що Олександр знайшов на Авторія, предлагають хлопці, щоб ми його подивилися. Ну, справа в тому, що власник там знаходиться десь за кордоном, по офіційній історії, неважливо. Ну, окей, раз автомобіль класний, ответний, на наступний день ми його подивимося. Але ми заздалегідь заказуємо історію цього автомобіля, ми дивимося по всім джерелам, що у нас є, і ось по одному з джерел ми бачимо, що у автомобіля було ремонту на 190 тисяч гривень. А хлопці, що продають автомобіль, кажуть, там слегка підфарбовано лише одно крилишко. Так от тепер запитання, а що ж це за ремонт такий на 190 тисяч гривень, де пофарбовано все одно крило? Поїхали, подивимося. Так, добрий день, компанія «Ленавто». Сьогодні у нас смотря «Пасад» 2008, 2018 год, 105 тисяч кілометрів пробігу, офіційний автомобіль. Ну, що-то мені вже по передній частині вживую, він не зовсім ідеально подобається. Начнемо з крыши, еталон, порядка, я думаю, 120-140 мікрон должно бути. Зараз посмотрим. Крыша 120, 127, 128. 137. Так, здесь по крыше оригинал, все хорошо. Стойку сразу. Оп, оригинал здесь по стойке. Так, лобовое стекло у нас, кстати, помененное. Написано Пилкингтон. Какой-то с акустической защитой. Вот есть отметка. Стекло 21 года. Стекло точно менялось. На крыше сразу показываю. Есть вот такие сколы. С пожелтением. Вот. Здесь, в принципе, накладка стоит плюс-минус ровно. Здесь по капоту сразу зазор далеко не идеальный. Капот с решеткой, с фарами тоже не в идеале. Здесь больше, там меньше. Есть какой-то нюанс по передней части, это точно. Да, и вот здесь тоже зазор. Я думаю, так видно. Вот, 220, 144, 144, 145, 223, 291, 304. Ну, вот тут по уголку что-то под переход точно было. Здесь был перепыл. 152, 137, 192, 579, еще шпаклевки, 904, 1200, 1300. Шпаклевка. Вот шпакло. По-любому она была тут прижата. Производился ремонт. Да, одно поврежденное крылышко. 190, 140. Здесь перелакировался, скорее всего, 160. Тут второго слоя нет. Он пятном красился, 128. То есть он вот так вот по передней части. Вот так он. И здесь, скорее всего, по ребрам делали переход. Фары не совсем идеально стоят по зазору крыле фара. И здесь не совсем идеально капот прилегает. То есть по переходу что-то тот, кто делал, собирал не совсем все идеально. Фара запотевшая. Плюс вот такое запотевание. Причина пока непонятна. Дойдем до них. Вот, кстати, видны следы, как
всовывали фару, и вот краска подвернулась. Я думаю, видно вот так вот, да? Вот видно зазор бампера. На бампере тоже есть сколох. Бампер с крылом не идеальный. Омыватель назад не вернулся. Есть несколько причин. Либо он функционирует неправильно, либо здесь была залита вода. И вода эта просто подмерзла, и поэтому такое бывает. Они наверх высовываются, когда просто вода выдавливает его. Видно, что бампер тоже красился. Вот под крышечкой омывателя это все видно. Так, ну он хотя бы есть, я уже так визуально посмотрел. Вижу, что крашеный бампер. Вот есть на бампере, кстати, какая-то притертая царапина свежая. Машина грязная, кстати, все хорошо. Пластик стоит на зазорах, бампер разбирался. Вот видно. Решетка. На решетке, кстати, сколов немного, скорее всего, она менялась. Вот решетка, потому что она не выглядит на большой пробег. Ну и по фарам тоже, скорее всего. Сколов как бы очень мало, для 100 тысяч должно было быть больше. Бампер крашеный, фара тоже. Это имеет запотевание, даже чуть сильнее, чем с правой стороны. Вот влага, конденсат в большом количестве. Так, крыло тоже локально подкрашивалось. 158, 145, это не оригинал. И тут на крыле видим вмятину. Вот есть вмятина, вот тут здесь невыведенная плоскость, оно вовнутрь завернуто. Думаю, так видно, чуть-чуть. ПДР можна поправити. Друзі, що стосовно цього автомобіля, що зараз дивиться Олександр, у нього нормальний рідний пробіг. 105 тисяч кілометрів, ми це побачили з різних джерел. І одне з більш-менш доступних джерел – це Car Vertical. І там все у нього чудово. Але ми на шляху дивились інші автомобілі. У нас в табличці їх було не один, це один до огляду. А ось то, що було, я вам зараз покажу. Відкриваємо звіт і бачимо, що тут вже є питання по пробігу. Довго не думаємо, нажимаємо на оцей пробіг, фії, гак, сюди прибігали. І можемо просто понять, наскільки охренівають наші ділки. Ну от, грубо кажучи, ми розуміємо з цього звіту, що в 20-му році, наприкінці 20-го року, у цього автомобіля було вже майже 388 тисяч кілометрів. І вони такі, ну що робити? Треба машину якось продати потужно так. А давай поділимо пробіг пополам. На то ми порішили, зробили 195, і такий автомобіль приїхав в Україну, і тут він був проданий. Я, на жаль, зараз не можу показати цю об'яву, тому що цей автомобіль на даний момент, він вже, на жаль, проданий. На жаль, він проданий в Україні. І якщо ви думаєте, що це єдиний приклад, то ви помиляєтесь. Я вам зараз покажу. Покажу не де було нападіння, а де скрутили пробіг. І ми бачимо, що було в 21-му році 280 тисяч кілометрів. А потім що? Зробили на 120. Коротше, отак от люблять нашого брата, крутять ці пробіги. І чому крутять? Чому дозволяють? Тому що Passat – це машина така, що вона, ну, мотор виносливий. Дизельний мотор, він хороший. Але не дайте себе налюбити. Якщо ви хочете, щоб ця машина доїздила до 400 тисяч, її треба купувати, щоб вона була більш-менш зі своїм пробігом. Якщо вам треба перевірити автомобіль, ми спеціально для вас під відео залишимо посилання, натиснув на котре, ви автоматично отримаєте 20% знижку. А зі знижкою також ви отримаєте інформацію, чи був цей автомобіль в ДТП, чи кручений у нього пробіг, ціла купа страхових компаній. Також ви побачите, чи був цей автомобіль в таксі. І ще дуже-дуже багато чого. І також бонусом, там дуже часто є європейські фотографії, як автомобіль продавався, чи то на аукціоні, чи то на якоїсь площадці. І все це нам допомагає робити Car Vertical. Особисто ми використовуємо кожного дня цей сервіс. Ми його також можемо радити і вам. Цинк є. На капоті, кстати, цинка не було, уточняю. От цинка не... Зараз. От чорний. От цинк є. Раз, чорний, цинка нету. Тобто його запілювали до металу. Так, далі по арці. 116. Так, 200. 170. 190. 140. Ну, крыло, получается, так, поверхняя часть освежалась. Так, внутренняя часть крыла. Вот, видимо, такие моменты. Вот тут красочки нету, такие сколы с пожелтениями. Диск колесный имеет вот такие повреждения, вот, не кислый. Вот тоже, вот, диск нужно ремонтировать, нужно пескоструить. Защелки чуть поломанные, вот видно, есть такое пластиковое. Это не критично, их можно поменять, но все-таки факт остается фактом. А стекло здесь 16-й, вот интересно очень. Дюракам, это не его, стекло это менялось. Так, дверка у нас оригинал,
вставка зеркала, все хорошо, порядок. Так, болт крыла, кстати, этот, по всей видимости, не крутился. Тут нет никаких насечек. Дверка тоже не видно следов того, чтобы она свинчивалась. Дверка оригинал, по дверке все хорошо. Вот, 126, все хорошо, все отлично. Здесь оригинал. Заднее стекло 18-й, все хорошо. Здесь стойка боковая 80-60. Вот немного, кстати, болезнь автомобиля. Вот так вот притирает дверь задняя. Протирает проем вот этой вот резинкой и протирает краску. Вот эта конструкция. Ну, зазор, в принципе, нормально между дверями. Так, ну тут лучком крылышко освежалось. Вот это вот 100%. Ничего криминального. Цинк есть, но есть вот здесь вот момент. Либо царапина, либо что-то здесь было. Это 100%. Поверху она поддувалась. Бампер, вот есть такие нюансы, вижу. Тоже он красился, потом его кто-то тут подкапывал, краска тут отстрелила. Вот эта крылышко, замечаний не имею, оно не трогалось, ничего с ним не было. Крючок не совсем ровно стоит, возможно, его снимали для подбора краски. Имеем вот такую неприятную ситуацию по заднему бамперу. Бампером уперлись и вырвали кусок, вот он висит. Есть еще вот такая вот неприятная ситуация по крылу. Вот отлучивания краски, краски вообще нету. Так, задняя покрышка тоже резина, видно, старая. Вот она уже вот так вот кусочками пытается отваливаться. Диск когда-то ремонтировался, вот так краска отваливается. Вот видно, это ремонтировался диск. И с него вот так краска шелушится. Он ремонтировался, красился. Бампер красился. Вот, видны вот тут следы. Ай, не прокрас вот такие. Вот они есть. Бампер тоже красился. И на крыле есть еще, кстати, вот тут это облучивание, показываю. Вот есть вмятины, и вот облучивание краски по кантику крыла. То есть крыло вот так кусочком точно нужно будет ремонтировать. Хром есть царапина, это больная тема. Посадка, конечно, хром, царапина и его помутнение. На рояльном лаке вот большое количество царапин, я думаю, так видно. Но это поправляется, это не критично, это все лечится. Сколы вот внизу дверей, это такие сколы куда-то упирались. Вообще в идеале надо машину помыть, а потом уже что-то об этом говорить. А тут крыло пока вопросик. Похоже на то, что оно все-таки отнималось, вот это крылышко. Крыло сразу, зазор мимо, крыло выступает. По передку оно все-таки приезжала машина. 300, 369, еще есть шпакла. 687, то шпаклевано. 700, есть шпаклевка. 480 на убыль. Вот здесь что-то тоже нюанс какой-то был. По факту мы имеем крашеное шпаклеванное крыло. Резина близок такая же. Протектора на зиму и все. И вот раз уйти 36 неделя до 40 года. Колесный диск тоже поврежденный. Тормозной диск подпаленный здесь. Вот видим выработку. Может, суппорт заклинил, может, колодок не было. Вот тут канала. Его нужно заменить. Бампер крашеный передний. Бампер крашеный задний. Покрашено, пошпаклевано правое крыло, запотевшая фара одна и вторая, поменянная решетка, пошпаклеванный капот, много шпаклевки, перекрашенное вот это крыло. Починаю дивитися, и я ж сразу хлопцам кажу: так, хлопцы, короче, щось тут наебаловым пахне, блядь. Ви казали крылышко, а чому морди в неї немає там? Так получилось. Ні, судячи, згідно, вони ж, знаєте як, вони ці всі продавці, менеджери, вони собі там прикинули, що зараз ми вже там приліпимо, заробимо. Вони в машинах не дуже добре розуміються. Вони можуть там по комплектації щось сказати, і не більше, і не менше. А з приводу того, що в них є прилади в кожного, вони не перевіряють. Їм якийсь їх знайомий сказав: ось є класна тачка, ответна, як вони кажуть. Тачка ответна. По ній одне крилишко, ГРМ поміняний, комплектація неймовірна. З приводу комплектації не збрехало, так. Да. Но тачка вийшла не зовсім ответна, от. Вона не ответна вийшла. І я просив передати привіт, кажу. Хтось проотвічався. Да, хто-то чуть проотвічався, да, буває таке. Для тих, хто не зрозумів, що відбулося, тут треба більш детальне пояснення. Напевно, треба помалювати. Піду я за дошкою. Друзі, 2 хвилинки, зараз я помалюю і ви все зрозумієте. Тан-тан-тан-тан.
Гаразд, намалюємо. І так, маємо ми продавця, котрого є автомобіль. Ну, от намалюй такий автомобіль, художник з мене так собі, але ми розуміємо, що це седан. Седан – це важливо, він в класній комплектації, це також важливо. У нього є автомобіль. І він точно знає, що з цим автомобілем було ремонту на 100, там, чимось майже 200 тисяч гривень. Чому так? Тому що він єдиний власник цього автомобіля. І так чи інакше він його купив, він або хтось його вгатив. Коротше, в будь-якому випадку він розуміє, що з цим автомобілем є от така халепа. ГРНЕ. Три ноліка ще домалюємо. Коротше, ми маємо отаку цифру. І, до речі, це ж не по курсу сьогоднішньому 38,5. Це було набагато раніше, тому фіксуйте собі цифру не зовсім в гривні, а в доларах. Але мова не про це. Далі. Цей хлопчина, цей замовник, цей продавець знаходить других хлопців. І є у нас отакі предпринимателі, що беруть автомобіль, оцю штуку, собі, прикурюють на неї, ну, приблизно $1000. Чому так? Тому що машина, насправді, як вони кажуть, ответная, машина класна, злегка пофарбована однокрилишком, машина в класному заряді, все з нею чудово. Тому запросто на такому автомобілі можна заморочитись, підкрасити губи, наутюжити його і косарик прилепити отак. Історія працююча, нічого страшного, всі повинні заробляти. Вони одні заробляють так, інші заробляють інакше. Але є тут ще людина, котра потім купує цей автомобіль. І ось цей автомобіль переходить до нього у власність. Він на ньому їздить, там, можливо, місяць, можливо, два, можливо, півроку, рік. Але все одно те, що з автомобілем є халепа, вона рано чи пізно виліться. Тому що він заїде на СТО, якийсь майстер скаже, що чувак, у тебе тут фарбований капот, ти про це знаєш? Або не фарбований капот, у тебе вже тут шпакльовка отвалюється. Ви це бачите? Яка шпакльовка? Я машину купив з підфарбованим крилишком. Якби косметика. А по факту машина їздить, шпакльовка трескається, йде усадка, і воно вилизить. І потім, що відбувається? Оцей хлопець, ну, скажімо так, $25,000 на дорогі не валяється. І тому людина, у котрого є сума в 25, він запросто може зробити неприємності оцим людям, котрі продали йому цей автомобіль. Він звертається до них назад. І потім, можливо, навіть вивозять їх в лісопосадку, десь їх там вішають за яйця, до гори дрином. Відбувається Бог знає що. Але, по факту, нічого не зміниться. Оцей попав, а оцей красавчик, тому що він віддав автомобіль, і у нього класна, чиста історія. І по факту козьол оцей, тому що він знав і не розповів про це. Ну, звісно, бо захотів трошки подзаробити коштів. А попав в цій історії саме замовник. І, друзі, всім ситуація видається логічно, тому що оцей, він машину продає трошечки нижчу ринку. Оці хлопчики, що постійно їздять, от дуже часто в телеграмах, в тіктоках видно, що ми оце для вас видірнули таку класну машинку, зараз ми її продаємо, там прикуримо $300-400, хоча по факту практично майже у всіх це 1000. Неважливо, скільки зарабатують молодці. Але вони її не перевірили, вони взяли цей автомобіль, начебто все добре. У них совість чиста, тому що вони розуміють, що ну фарбовано лише крилишко. І все. І далі, оцей купує бажану комплектацію. І машини нема на ринку іншої. Плюс там ціна класна на цей автомобіль. Всі у виграші, у всіх все класно. Але через час оцей узнає, що халепа, і йде цепна реакція назад, де оцей учасник подій завжди буде в шоколаді. А халепа буде отут. Ну, цим, можливо, не звикать, але сама велика проблема, наголошую, буде саме у оцього замовника. Тепер, що стосовно оцих хлопчиків, оцих перекупів життєрадісних. Насправді, вже багато автомобілів було оглянуто у них, не всі куплені, але завжди вони казали правду. І от в цієї ситуації вони не бачили, вони не розуміли, вони не знали, що вони купили. Тому що це їм не цікаво. Цікаво заробити на цьому автомобілі. У них може стояти по 15 машин різної направленості. Їм цікаво заробити, їм не цікаво, що було з автомобілем. Розбиратися в цьому, у них на це немає часу. А страждаєте при цьому ви як покупець.
І, до речі, треба ще зауважити, що одні з немногих хлопців, що займаються купівлею і продажем автомобілів, оці вибачались за свої дії. Тобто вони сказали, хлопці, вибачте, у них відкрились очі дуже сильно. Вони казали, ми тепер точно будемо перевіряти ці автомобілі. Але я, як людина, що строїть системи, я розумію, що цього папандоса вистачить на 2 тижні. Окей, місяць, півтора, потім все забувається. І якщо немає системи, котру систему контролюють, все починається знову. Ну, у нас система є, щоб було розуміло, у нас майже 40 людей в компанії, котрі є певні контрольні точки, і у нас накосячить дуже-дуже сложно. А ось тут, де є два друга, і вони, дай Бог, щоб перевірили один одного, отут може бути халепа. Отже, друзі, можу підсумувати словами класного керівника одного з наших учнів, преподавач євриту, до речі. Так він каже, якщо ви не бачите в схемі лоха, то лох ви. Вибачте за таке порівняння, але у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Перевіряйте автомобілі, навіть якщо ви бачите, що все в схемі прозоро. Інший погляд може повністю змінити картину навпаки. Тепер у мене точно все. Всім до побачення.